Всьому в Україні. На інтрі новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу дві ворожі атаки. Поблизу Луганського противник обстріляв українські позиції зі станкових протитанкових гранатометів, а біля Південного – зі стрілецької зброї. Наші захисники дали відсіч. Втрат серед армійців немає. Попередньої доби в Україні 22,5 тисячі заражень ковідом. Померли 546 людей. До лікарень потрапили майже 5 тисяч хворих. Найбільше нових інфікувань у Житомирській, Одеській та Львівській областях. Але водночас встановлено і рекорд вакцинації. Щеплення напередодні зробили понад чверть мільйона українців. Повністю імунізованих громадян уже майже 6 мільйонів 800 тисяч. У Києві кількість недужих на коронавірус теж зростає. За добу майже 1200 нових хворих. Серед них 100 дітей, 39 людей померли. До лікарень щодня доправляють по півтисячі хворих. Більшість із них у тяжкому стані. Тож сьогодні столичні чиновники збираються ухвалити рішення щодо посилення карантину. Комісія ухвалить рішення про запровадження додаткових обмежень функціонування столиці в умовах червоної зони, в яку ми потрапимо днями. Єдиний спосіб зупинити розповсюдження вірусу та уникнути найсуровіших обмежень, яких ми, я переконаний, не хочемо, тому що ми в минулому році це вже прожили, це масова вакцинація. Уряд оновив правила в'їзду до України невакцинованих осіб. За стосунок вдома, який контролює дотримання самоізоляції, відтепер потрібно встановлювати лише на 72 години, а не на 2 тижні, як було раніше. За цей час необхідно зробити ПЛР чи тест на антиген, регулярно проходити контроль за даними геолокації та робити фото не потрібно. У разі відмови від використання застосунку українцям треба буде пройти 14-денну обсервацію, а іноземцям відмовлятимуть у в'їзді. Рівненське Полісся проти дистанційного навчання. Селяни мітингують під навчальними закладами, які вже більш як місяць зачинені для їхніх дітей. Батьки обурені, уроки перевели в онлайн-режим, але більша частина учнів не може до них доєднатися. То інтернету немає, то гаджетів, то світла. Сніжана Сидорук розкаже більше. Йду на вулиці на ранку, бо в хаті немає інтернету. Так, семикласник Богдан із села Кідри навчається вже більше місяця. Сам знайшов, що тут саме найліпше ловить інтернет. Ну і на онлайн він виходить саме там. У хаті по сусідству ловить інтернет дев'ятикласниця Ліля. Зараз у неї онлайн урок із геометрії. Та потрапити на нього дівчина не змогла. Буває, виб'є з урока, вчитель пише, опрацьовуйте самостійний матеріал. Я сама багато читаю. Багато пишу, щоб щось знати. Я поступити хочу. Богдан і Ліля навчаються дистанційно, бо у їхній школі вакциновані менше 80% педагогів. 49 педагогічних працівників вакцинувався, якщо не помиляюся, 14 чи 15 педагогічних працівників. Ну, а решта утримується. Із порожнього кабінету веде свій урок вчителька української Людмила Вікторівна. Із 22 учнів 11 класу доєдналися лише четверо. На попередніх двох уроках в мене було по дві дитинки. Раніше було більше. У ліцеї понад 700 учнів. Більше як половина з них із 5 по 11 класи нині навчаються вдома. Але батьки такою освітою не задоволені. І чи не щодня приходять до школи протестувати. Вимагають, щоб їхні діти знову сіли за парти. В нашому селі офіційно зареєстрований тільки один випадок на ковід. Ми просимо, щоб наша школа була відкрита. За наших вчителів ми згідні, щоб вони навчали наших дітей невакцинованими. Загалом на Рівненщині майже 45 тисяч педагогів. Із них вакцинувалися лише чверть, а тому понад 100 шкіл перейшли на дистанційку. Чиновники проблеми з освітнім процесом визнають, але не більше. На даний час у 28 територіальних громадах є проблеми з вакцинації і якості дистанційного навчання. Держава сьогодні дала всі можливості отримати якісний інтернет, були цільові субвенції на це питання. Якщо десь щось не працює, в мене питання до голів територіальних громад з цього приводу. Тим часом люди в поліських селах здаватися не збираються і готові судитися за право своїх дітей вчитися у стінах школи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Понад 460 тисяч нових випадків COVID-19 у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії і Росії. Понад 7 тисяч інфікованих померли. У Румунії вводять комендантську годину для невакцинованих. Також із понеділка для всіх запроваджують масковий режим, як у приміщеннях, так і на вулиці. А от у сусідній Болгарії невакцинованим громадянам заборонили відвідувати кафе, готелі, кінотеатри, спортзали. Обидві країни мають рекордний приріст інфікованих і водночас найменший показник імунізації населення в ЄС. Із 1 листопада Ізраїль стане доступним для туристів. Країна прийматиме або повністю імунізованих проти ковід людей, або тих, хто перехворів на коронавірус, і йому вкололи не менше, ніж одну дозу вакцини, визнаної УВООЗ. Це Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Sinovac, Sinopharm або Johnson & Johnson. Для щеплених російським спутником Ізраїль залишається закритим. Кількість жертв внаслідок повеней в Індії та Непалі зросла до понад 150. Десятки людей вважаються зниклими безвісти. В Індії від потужних злив, які спровокували суву ґрунту, зруйновані понад 1500 будівель, а тисячі людей переправляють до тимчасових притулків. У Непалі на місцях теж працюють сотні рятувальників, допомагають тим, хто опинився у пастці. Я нагадаю, зливи в Індії та Непалі тривають уже тиждень. Прощальний саміт Ангели Меркель. У Брюсселі зібралися лідери Євросоюзу обговорити нагальні питання. І канцлерка, ймовірно, на події такого високого рівня буде востаннє, якщо у Берліні не затягнуться переговори коаліції про нового канцлера. Що радить Меркель своїм європейським колегам перед тим, як піти, розкаже Олена Абрамович. Свій перший саміт Євросоюзу Ангела Меркель відвідала 2005-го. І проблеми, які обговорювали на тодішній зустрічі, дуже схожі до нинішньої. Ішлося про глобальний підхід до міграції, майбутнє Європи, зміни клімату і навіть верховенство права. А ще лідери ніяк не могли погодити бюджет ЄС та внесок Великої Британії після розширення Євросоюзу. Хочемо розпочати переговори вже зараз і думаю, що ми докладемо якнайбільше зусиль, щоб дійти згоди. Досягти одностайної згоди, компромісу, за який проголосує кожна країна-член, завдання непросте. І виконати його часто вдавалося саме завдяки майстерності Ангели Меркель. Необхідно розмовляти, постійно повторювала вона. Те ж саме сказала і цього разу щодо Польщі. Верховенство права – ключовий аспект Євросоюзу. У той же час нам необхідно знаходити способи досягати спільних рішень. Бо просто навантажувати Європейський суд новими справами – це не вихід. Останній тиждень у Брюсселі був неспокійний, бо Конституційний суд Польщі скасував рішення європейських судів. Це викликало шквал критики, проте слідом за Меркель знизили градус напруги і багато країн-членів. Стали наголошувати на необхідності діалогу, а не конфронтації, озброївся також позицію і польський прем'єр. Ми не поступимося під тиском шантажу. Ми готові до діалогу і не згодні з тим, що ЄС бере на себе дедалі більше повноважень. Ми, звичайно, поговоримо про те, як спокійно вирішити цю суперечку. Лідери вирішили не витрачати надто багато часу на скандал довкола Польщі, бо назріла низка інших, не менш нагальних питань, як от ціни на газ та електроенергію. Єврокомісія бачить вирішення проблеми в нарощуванні відновлюваних джерел. Ще одна проблема – нелегальна міграція білоруським маршрутом. Як допомогти Польщі, Литві та Латвії з напливом біженців – питання, яке винесла на порядок денний Ангела Меркель. Проте з боку південних країн – Іспанії, Італії, Греції – ентузіазму допомогти не було. Адже вони роками мали такі ж проблеми, і саме східні держави не хотіли брати участь у розподілі мігрантів. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». З'їсти бургер вагою понад кілограм. Такий конкурс влаштували в єгипетській провінції Мінуфія. Кожен споживав страву, як міг, руками чи ножем із виделкою. Деякі учасники ділили бургер на частини, а дехто намагався з'їсти цілим. Подужати бутерброд зміг лише один учасник. І саме йому вручили нагороду – грошовий сертифікат на відвідування закладу. Решта ж, попри поразку, конкурсом залишилися задоволені. Чи засмучений я, що не зміг з'їсти цей бургер? Ні, зовсім не очікував, що це буде так важко. Його неможливо з'їсти. І поки що це все. Наступний випуск відео о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.